Вітаю, друзі! Ну що, давайте поговоримо про дуже цікаву історію. Наприклад, що пов'язує Дмитра Фірташа і Германа Галущенка. Да, так, того самого Галущенка, який в епіцентрі Міндічгейту. Що пов'язує Сенсбанк з переведенням в готівку величезних грошей і навіть зняття заборони відкриття підсанкційній людині рахунків. Що там стільки є про що говорити. Давайте про це зараз і поговоримо з депутатом попередніх скликань, екс-головою правління енергомережі України і фігурантом справи НАБУ Дмитром Крючковим. Пане Дмитро, вітаю вас. Добрий день, Борислав. Дмитро, ми, коли минулого разу говорили, ви зачепили одну цікаву тему, яку ми не встигли обговорити повністю. З документів, які є у відкритому доступі і того, що нам вже відомо, в цій справі фігурує Дмитро Фірташ, підсанкційний український олігарх, фігурує Герман Галущенко, гроші величезні, велике підприємство і підозра, яка чомусь зникла з ухвали суду. Підозра, в якій мова йде про 1 мільярд. Скажіть мені, будь ласка, ви можете пояснити цю історію, тому що для мене в ній велика кількість незрозумілих моментів. І скажіть мені, будь ласка, ця підозра зникла випадково? Я не знаю, з яких мотивів, лише здогадуюся, з яких мотивів підозра зникла на стадії судового розгляду. Проте дійсно у справі у цьому обвинуваченні фігурують ці прізвища як власники підприємств і бенефіціари прийняття рішень. І дійсно ця справа налічує багато матеріалів ОРД, негласних слідчих дій, які зроблені здійснені співробітниками НАБУ. І за певних обставин, як я розумію, зараз намагаються співробітники НАБУ втратити або знищити ці матеріали. Проте ці матеріали є частиною стратегії нашого захисту і виступу у суді під час захисту, під час судових дебатів. А отже, минулого разу захисники надіслали вам певну кількість документів, які вже озвучені у судових інстанціях. І мова йде дійсно про Фірташа, про його підприємство «Черкаський Азот». Мова йде про «Черкаський Азот». Це підприємство, ну давайте так, відверто, що це за підприємство? Це структура, яка торгує там по 200 гривень на добу, чи все ж таки трохи більше? Це найбільше українське підприємство хімічне, фактично єдине хімічне підприємство, яке виробляє в Україні мінеральні добрива. Це підприємство, яке придбано на певному діапазоні від 800 до мільярда доларів за рахунок кредитів російських банків і є в заставі російських Газпромбанку та ВТБ банку наразі. І кінцевим бенефіціаром якого є безпосередньо Фірташ Дмитро Васильович. Підприємство входить до складу концерну об'єднання «Остхем», яке в свою чергу є багаторічним спонсором футбольного клубу «Динамо Київ». Ось така. «Динамо Київ» – це взагалі окрема моя біль, ми про це поговоримо, але тут трохи інше. В чому було питання? Де тут Галущенко, де тут Фірташ? І взагалі, як можна обговорювати підприємство, яке ж, по ідеї, воно заарештовано, бо Фірташ під санкціями, підприємство передано в АРМА, їм керує держава. Наскільки я розумію, приблизно так. Саме це підприємство, не дивлячись на застосовані прийняті санкції щодо цієї особи, саме це підприємство ніким в АРМА за всі ці роки не передано. А як таке може бути? Я хочу розібратися. Ну, це питання до того... Фірташ під санкціями? Фірташ під санкціями? Ну, наскільки відомо засобів масової інформації, то так. Але дивіться, є, напевно, певна річ, яка невідома суспільству. Дивіться, на мене наклали санкції.
Мені арештували мої рахунки. На одному рахунку 13 тисяч гривень, на іншому рахунку 5 тисяч євро. Арештували, я не можу їм користуватися. Якщо у Фірташа все арештовано, то Черкаси Азот теж повинні були б бути під арештом і передані в армію. І управляти його повинні були якісь інші компанії. Управлінська компанія, я не знаю, яка саме управлінська компанія керує зараз, але Фірташ і далі має контроль над цією структурою, чи вона все ж таки передана державі? Ну, Борислав, може тобі треба порадитися з Фірташем, спитати поради, і він підкаже певних осіб, які організують тобі теж такі самі умови. Проте я вгадаю, за 5 тисяч доларів це навряд чи вдасться. Я не знаю. На 5 тисяч євро. Попрошу не зменшувати суми. Так, і відповідь на це питання, напевно, має одна-дві людини в країні, оскільки, як і в будь-якій ситуації, є інший бік луни. Хтось втрачає життя і родину на війні, а хтось заробляє гроші. Хтось є дійсно під санкціями і страждає, і несе збитки, а для когось це лише механізм уникнення ще фактичної відповідальності. На прикладі, я думаю, на прикладі Міндічі і Фірташа це достатньо красномовні приклади, проте ми навіть не знаємо, суспільство навіть не знає 1% справжніх мотивів. Так. Поговоримо про цю справу. В чому була причина конфлікту, що відбувалося? Я знаю, що там тема була навколо грошей, які було винно це підприємство вашому підприємству. І тоді в мене запитання. Так що було, як це розрішилося, і як можна було отримати гроші, якщо у вас не було жодних рахунків, всі рахунки були заарештовані у вас, відкрити нові рахунки ви не могли, а підприємство Фірташа знаходиться під санкціями. Наскільки я розумію, юридично це зробити неможливо. Але мені відомо, що вам це вдалося. При тому я чітко розумію, що без підтримки держави цього б не могло статися. Можете розказати всю історію, хто кому був винен, що, як, куди і чому? Бо без цього наші глядачі не зрозуміють. Дивіться, Борислав, конфліктом цю ситуацію важко назвати, це скоріш грошова комерційна ситуація, проте дійсно підприємство, яке належить цій особі, винно було велику суму коштів за 2 мільярди, і винно було багато років за спожиту електричну енергію. А підприємство кому винно було? Черкасиобленерго як монополісту в цьому регіоні з постачання послуг розподілу та продажу електричної енергії. А це підприємство, в свою чергу, було боржником перед моєю компанією, де я був і є бенефіціаром. І коли ці особи разом із минулим міністром енергетики Германом Галущенком намагались здійснити аферу з реструктуризації заборгованості там на 110 мільйонів доларів, я маю на увазі перерахунок на курс на момент виникнення заборгованості, то... Вибач, секундочку, ще раз. Тут крок в бік. Герман Галущенко і борг Черкаси Азот. Черкаси Азот винні Черкаси Обленерго. Правильно я розумію? Державі, фактично державі. Так. Держава каже, гроші треба повернути, але для того, щоб мінімізувати витрати або втрати олігарха, Галущенко пропонував реструктуризувати ці борги? Розстрочити терміном на 10 років і не застосовувати інфляційні нарахування, штрафні санкції, пені, все, що згідно закону повинно бути застосовано до цих боргів, до цих заборгованостей. Так, і держава виступила з такою ініціативою надати розстрочку терміном на 10 років,
щодо цього боргу до підприємства Фірташа. І відповідно Вибачаюсь, моя це благодійність чи державна робота така? Я просто здивований. Борислав, я зараз Герман Галущенко вже на свободі, тобто можете у нього спитати. Я думаю, він краще надасть відповідь вам Я не на спілкуюся це ані з питання. Галущенком, ані з Фірташем, вони не в сфері моєго спілкування. Але в мене запитання, все ж таки, щоб зрозуміти. Уявіть собі, що людина винна державі за спожиту там електроенергію, ще за щось, не знаю, але винна державі 10 тисяч гривень, 20 тисяч гривень. Незабаром прийдуть, арештують, вже от відомо продають квартири у людей. А тут скільки мільйонів було? Нагадайте? Дивіться, я свого часу розумів це так само. Я свого часу розумів це так само, і як кредитор підприємства ми заперечували проти укладення цих угод, проте вони були укладені, і ми через судові інстанції, саме через апеляційну, через Верховний суд, скасували це рішення як незаконні. Паралельно ми звернулись в офіційному порядку, звернулись до органів НАБУ. Ну тоді на той момент ми ще не розуміли, що ці хлопці в схемі, і з заявою про порушення кримінальної справи, оскільки там факт порушення законодавства, факт порушення законодавства був налице. Проте органи НАБУ, оскільки були особисто матеріально зацікавлений керівник, не надали ходу цієї справи. Більш того, відмовили у відкритті кримінального провадження стосовно цих матеріалів. Ми не зупинились, і наступним кроком ми подали скаргу до суду, Вищого антикорупційного суду. І Вищий антикорупційний суд побачив всі підстави для порушення справи і зобов'язав НАБУ відкрити справу, порушити справу, розслідувати. Проте вони виконали це рішення і в подальшому 2 рази поспіль, не виконуючи рішення суду, закривали справу. Ми апелювали щодо незаконності цього рішення, безпідставності про закриття справи, оскільки там є всі факти, і суб'єктивні, і об'єктивні обставини стосовно цих подій. Суд додатково, повторно, навіть тричі зобов'язував НАБУ відкривати і розслідувати справу, проте органи НАБУ навпаки робили все, щоб і справа була заблокована, а сама угода безпосередньо була укладена. І на певному етапі до мене вийшли з пропозицією, і в кінцевому випадку за командою, наскільки я розумію цю ситуацію, знаю і з іншого боку, за команди певних осіб були виплачені всі гроші, які становлять номінальну суму заборгованості. В мене запитання. Перше, ви сказали, що в цьому приймала участь НАБУ. А якщо може пояснити, як саме, це перше. Друге, тому що в мене великі суми. Ну як вони можуть? Вони там скажуть, Фірташ, заплати їм гроші, або навпаки. Друге, наскільки я розумію, в той момент у вас були заблоковані всі рахунки, всі юридичні можливості. Ви ж не могли ані підписати нічого, ані відкрити якісь рахунки в банку. А як вам це вдалося? Ви можете мені пояснити, хто вам це розблокував? Це перше. І друге, скажіть мені, будь ласка, мені відомо, що це було в Сенсбанку. А чому саме в Сенсбанку? Чому не Приватбанк? Укргазбанк, класичні державні банки, якими держава володіє завжди. Чому саме Сенсбанк? Бо Сенсбанк зараз знову в епіцентрі скандалу через Міндічгейт, через багато питань до пана Василя Веселого, до інших. То що не так з цим Сенсбанком? Перше питання про НАБУ, друге питання про як вам вдалося все це розблокувати і чому саме Сенсбанк? Ну, це моя особиста думка, оскільки Сенсбанк відомо в певних колах, це є державна пральня коштів, які отримуються. Так, отримуються з міжнародної допомоги, з відновлення енергетики, з
постачання озброєння та закупівлі озброєння. І яким чином мені... Мені відомо про гральний бізнес ще, що там відмиваються гроші грального бізнесу. Борислав, напевно, я от, по Ну, про це гральному писали, бізнесу Про це писали, якщо не помиляюсь, нардеп Не азартна Железняк, про людина. це писали інші нардепи, тому я звідти і знаю. От. А як я потрапив до Сенсбанку, то мені надали безпосередньо контакти співробітники НАБУ, які теж мають абсолютно... Секундочку. Співробітники НАБУ сказали вам відкривати в Сенсбанку, я правильно розумію? Так, відкрити за один день відкрили рахунок у Сенсбанку і... Скільки тижнів ви чекали гроші? Менше ніж 24 години гроші поступили на рахунок, і подальшому зняті були обмеження з рахунків компанії, і ці гроші були конвертовані і офіційним порядком вивезені з України. Почекайте, тут я вже заплутався. Ще раз, ви отримали за добу фактично гроші. Я вибачаюсь, а яка сума була? 40 мільйонів. 40 мільйонів чого? Гривень. 40 мільйонів гривень. Трошки більше мільйона доларів чи євро, я не пам'ятаю. Ага, я зрозумів. У нас згідно закону Нацбанк обмежує будь-які пересування від 100 тисяч гривень, тому тут повинен був фінмоніторинг. Як можна було пройти фінмоніторинг Сенсбанку? Це тільки по команді, це ж державний банк, ми розуміємо це. Як могло таке відбутися, при тому, що у вас було заборонено відкривати рахунки? Хто міг таке надати? Це перше. Як можна було пройти фінмоніторинг Нацбанку? Окей, державний банк не побачив, а Нацбанк, а його фінмоніторинг. Для цього ж це все вибудовується. І державний фінмоніторинг, так, проте не спитали жодного документу. Особисто в мене не питали жодного документу. А так можна? Напевно, якщо потребує ситуація, якщо дуже потрібно, то можна, напевно. Дорога редакція, на вулиці літо, спека, і я офігів. Друзі, ви дивитесь цей ефір, ви на велике прохання. Не забувайте, будь ласка, підтримувати канал. Ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте і коментуйте. Напишіть, як ви вважаєте, що ви зараз спостерігаєте. Це перше, бо в мене все більше і більше запитань. Друге, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь наш ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це: місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть, це важливо, будемо дивитися, звідки ви спостерігаєте за ефіром. І окремо напишіть, що ви думаєте про все це. А також, якщо, не дай Боже, зникне мій ефір або мій канал з фокусу вашої уваги, знайте, що у мене на території України заблоковано, і тоді використовуйте VPN. На жаль, у нас в Україні відбувається зараз практика, як на Росії, коли опозиційних журналістів і політиків намагаються заблокувати і не дати можливість їм комунікувати, доносити інформацію. Тому уважно слідкуйте і дякую, що ви активні і не пасивні. Вподобайки не забувайте. Пане Дмитро, я хочу все ж таки розібратися, бо мене тільки що ви мене розірвали, відверто. Як саме розблокували рахунки? Ви прийшли в Сенсбанк, а вам кажуть: нам вже потелефонували, чи взагалі нічого не ставили, ніяких запитань? Їм вже зателефонували і... Ті ж самі люди, які вам сказали відкрити в Сенсбанку, чи інше? Так, абсолютно так. І це було заявлено у суді, і саме в тому числі саме з цих підстав була і втрачена ця справа, цей обвинувальний акт на протязі між пред'явленням обвинувачення і вироком. Тобто фактично вироку, не фактично, а вироку за цим обвинуваченням немає, він відсутній, оскільки на цьому проміжку часу він був втрачений у Вищому антикорупційному суді, як не існуючи взагалі. В матеріалах саме цієї справи, саме цього обвинувачення, налічується велика кількість документів, які ще місяць тому були надіслані вам, у тому числі аудіо, відеозаписи, матеріали ТОРД, так. А скажіть, будь ласка, згідно закону України і обмеженням, які стоять в Нацбанку, в місяць людина може перевести з гривні в валюту, будь-яку валюту, еквівалент 100 тисяч гривень.
ви перевели фактично $1 мільйон. Отак просто можна було прийти і перевести? Я можу надіслати контакти, спробуйте скористатися, так. Сенсбанк? Сенсбанкова і відповідних працівників антикорупційних органів. Ну, в мене просто таких грошей немає, але коли з'явиться, я 100% до вас звернусь, я вам гарантую. Тому що, Порадити колегам, так. так, я здивувався такою історією. А друге, ну, якщо вам надали ці гроші, і ви ж їх вивезли офіційно, ви ж не чекували їх, ну, я розумію, там не обмотували себе якось, ще раз, ви їх вивозили. А то ж вам повинні були надати документи на ці гроші, бо інакше б митниця вас не випустила. Я правильно розумію? Повний комплекс послуг. Але це неможливо без підтримки держави. Ну це не могло бути без підтримки держави. Ну, зараз ми якраз і готуємо матеріали. Зараз закінчиться розгляд справи в апеляційному суді, і якраз готуємо матеріали для подачі до слідчих комітетів Верховної Ради, щоб дійсно була можливість викликати директора НАБУ, запитати в нього щодо бездіяльності або навпаки протиправної діяльності стосовно цієї справи, стосовно матеріалів братів Суркісів, де вони не змогли знайти. Бо це пов'язані, абсолютно пов'язані речі. Не могли встановити цих осіб. Чому не заарештовано майно, чому не вживаються заходи. І, можливо, у народних депутатів теж буде бажання спитати, а яким чином саме і за рахунок яких дітей чинний директор НАБУ посідає цю посаду і яким чином вдалося уникнути кримінальної відповідальності. Так. Пане Дмитро, цю історію я можу вам сам розповісти. Тут я все розумію, я її розклав сам на складові. Але тут давайте все ж таки, щоб поставити крапку. Герман Галущенко, як міністр енергетики, сприяв підприємству підсанкційного олігарху в фактично уникненні виплати державі потрібних грошей. Я не вірю, що це було із альтруїстичних ідей, я не знаю як. Далі, працівники НАБУ допомогли вам відкрити в Сенсбанку рахунки, щоб ви отримали гроші, далі вам їх перевели в готівку, ви їх вивезли офіційно. До речі, гаразд, митниця я розумію, а прикордонники теж не ставили ніяких запитань, бо прикордонслужба, це який рік був? Вибачте, будь ласка. Це який рік був? 23-24. 23-24 рік це керував тоді Дейнеко, який теж отримав підозру від НАБУ, ну теж під контролем, зрозумію, але прикордонна служба була повністю під контролем Дейнеко і Офісу Президента, який тоді керувався Єрмаком. Щоб скласти всю цю історію, якийсь такий пазл, який я хочу просто зрозуміти остаточно. Правильно я розумію, що одночасно державні представники, представники антикорупційних органів, банківські працівники були задіяні для того, щоб провести всю цю операцію, ще представники митниці прикордонної служби, щоб ви отримали гроші і вивезли їх за кордон на законних підставах. Правильно я розумію? Ну, стосовно моєї ситуації все так і відбувалось, проте я б на вашому місці дивився не на мене, як на ситуацію, а на мотив, яким керувались ці посадовці, оскільки з іншого боку... Чому їм це потрібно було вас, вибачте, чому їм потрібно було от вам дати ці гроші і виштовхати з України? Чим ви їм заважали? Ви можете пояснити? Я заважав заробити певну кількість, велику кількість грошей на інші операції з реструктуризації боргів підсанкційному Фірташу. А не я як особистість. Я як особистість вважаю, як юридична особа, ви заважали як юридична особа, як власник юридичної особи, який блокує укладення цих важливих для сторін угоди. З однієї сторони був це державне підприємство, яким керує Герман Галущенко і надає прямі вказівки, з іншого Фірташ і усю
Правову безпеку організовує керівник, чинний керівник НАБУ. А тому, знаєте, Борислав, коли зараз дивишся про цей серіал з начебто з арештами Галущенка, ну, це для людей, які не бачать далі свого носу. До речі, ви колись в минулому ефірі сказали мені, що Галущенко незабаром вийде під заставу. Я сказав, ні, не вийде, він давно сидить, там величезна сума, не внесуть. І ви мені сказали, подивитись за найближчим часом. Це був інсайт, ну ви звідки знали це, або це розуміння процесів. Ой, Борислав, я вже більш ніж 10 років спостерігаю за їх діяльністю, і це абсолютно тактична схема НАБУ. І подивитись на наступному етапі, коли навіть ви, представники засобів масової інформації, будете приділяти саме увагу Галущенку або віце-прем'єр Чернишов. То теж браслет же зняли, так зняли? Да, в той же день, коли на мене наклали санкції. НАБУ буде вкидати певні інформаційні меседжі, щоб заповнити ефір начебто новими якимись важливими або яскравими справами про те, щоб щоб суспільство не приділяло увагу цим обставинам. Якщо ви задаєтесь такими питаннями, то зараз дуже часто суспільство пригадує, наприклад, яким чином перетинав кордон співвласник Приватбанку Боголюбов в купе із представниками НАБУ. Дивіться, давайте відверто. НАБУ це не монолітний такий організм. Я знаю особисто і в НАБУ, і в САП доволі велику кількість порядних професійних людей, які виконують свої обов'язки. Тут можемо ми говорити, що під прикриттям цих структур працюють окремі персонажі, до яких є велика кількість питань. До речі, нещодавно було вже розслідування по деяких окремих. І навпаки, тих, які порядні, і ті, які принципові, як, наприклад, Магомед Расулов та Гусаров, просто намагалися закрити і збити через них справи по Міндічу і Кісілю. Ми ж це бачили. Давайте відверто. Тож у нас що, два НАБУ тоді з'являється? Ну, дивіться, структура побудована так, що ніякої самостійності або детективів, або тим паче прокурорів САП, або детективів НАБУ, ніякої самостійності немає. І ми це пересвідчились на власному багаторічному досвіді. І система працює через прямі вказівки керівника. І стосовно таких справ, які дійсно мають матеріальний інтерес і безпосередньо зиск для керівництва НАБУ або САП, бо вони дуже часто працюють, і ви бачите, що всі інтерв'ю стосовно гучних справ, вони за ручки ходять директор НАБУ і прокурор САП, хоча кожен з них за законом є начебто процесуально незалежними. Проте і всередині НАБУ детективи дійсно є певна кількість людей, представників, які є об'єктивно незалежними, і проте вони розслідують кражу корови або якісь дрібні злочини, які не становлять суспільного резонансу. В справі Міндіча, і її б не існувало, напевно, ніколи, якщо б не органи НАБУ не покинули певні вже в минулому детективи або посадові особи якісь НАБУ, які мали доступ до матеріалів цієї справи. І коли НАБУ отримало дійсно сигнал про те, що ці особи будуть оприлюднювати ці матеріали, була спланована така дійсно абсолютно підконтрольна акція з начебто виявлення Міндіча, Цукерманів, яким дали можливість самостійно залишити країну, а роль Галущенка тут, посидів там місяць з комп'ютером, з телефоном, нічого страшного. За півроку
А за півроку все забудеться, і як і по всіх, майже по всіх справах, де є дійсно великі гроші, в подальшому ця справа розчиниться в загальному інформаційному просторі. І я не впевнений на 100, я впевнений на 110%, що на прикладі інших справ саме з цією справою буде абсолютно так само, оскільки за нормальних умов Галущенко співпрацював із НАБУ. НАБУ покриває і контролює велику кількість неформальних державних потоків в сфері енергетики, відновлення енергетики, в сфері Це говорите оборони як експерт запобігання. зараз. Ви говорите як експерт, ви можете навести приклади. Ну, я, звісно, можу навести приклади, про це буде слова. Якщо бути більш конкретними, то, напевно, ми надішлемо вам факти і підтвердження, а потім будемо повертатись до цієї розмови, оскільки голослівно... А може не мені, вибачте, будь ласка, Дмитро, може не мені, а може ви прийдете на комісію до Гончаренка чи Железняка? Вони якраз підіймають такі теми. Я про це саме казав, і не тільки про Гончаренка і потенційно Железняка, а винести це на рівень суспільства, на рівень міжнародних організацій, які, до речі, не контролюють, а моніторять діяльність антикорупційних органів, Шабуніних і їм подобних активістів за західні кошти. І їх увагу дійсно треба привернути, бо в те, що, на мою думку, те, що перетворилось НАБУ з благих намірів на те, що ми бачимо через 10 років існування, ефективність від'ємна абсолютно, і держава тільки витрачає кошти. А ці кошти, наприклад, ми минулого разу говорили прокурора САП, який отримує зарплатню, як 73 пенсіонери в Україні. І не бачить в сотнях або тисячах прикладів документального підтвердження, не бачить братів Суркісів як бенефіціарів отримання грошей, а надає їм дефініцію як невстановлені особи. Ось такі особи є дійсно абсолютно підконтрольні під керівництвом, і за певну винагороду, за свою зарплатню, за свої посади вони дійсно прикривають подобного роду операції, афери, і впевнено можу сказати, що наразі через керівника НАБУ здійснюється контроль над важливими і наддоходними сферами національної діяльності і національного господарства. Саме через у бюджетній сфері і саме із використанням фондів міжнародних і фондів міждержавної допомоги. Ось знаєте, це вони я думаю, що відповіді від керівника НАБУ Семена Кривоноса ви не почуєте, бо він мовчить, наприклад, про цікаву історію про встановлення сина для того, щоб не сісти за скупку голосів для батьківщини на виборах. І тоді він фальсифікував фактично докази і сказав, що в нього є син, потім сказав, що немає, провів експертизу, але уникнув відсідки і став головою НАБУ. Дуже цікава історія про моральні цінності людини. Так от, при всьому цьому я можу сказати, що як він мовчить про свого сина, так і Вова мовчить про того, хто той Вова, для якого будують дім в династії. Поряд з будинками Андрія, Міндіча і Чернишова. 3 дома всі знають, 4-й ніхто не може дізнатися. Ані СБУ, ані НАБУ, ані президент. І думаю, що тут ми відповіді отримуємо згодом, коли і президент позбудеться своїх повноважень, і пан Кривонос Семен позбудеться своїх повноважень. Єдине, що я можу сказати, ті, хто не знають, поцікавтесь, як відбувалися зміни по боротьбі з корупцією в Румунії. Там, поки не замінили керівника антикорупційного органу,
то всі були їм задоволені. Тут було як National Geographic. Знаєш, таке, як рибалка на National Geographic. Спіймали, показали, відпустили. І потім вся країна була в шоці. А сьогодні колишня очільниця антикорупційних органів Румунії очолює антикорупційну прокуратуру Євросоюзу, щоб розуміти її рівень компетенції, як вона довела. Так от зміни для До речі, того, щоб... в Польщі взагалі ліквідували, за таким же сценарієм створювали НАБУ і САП, і через декілька років взагалі ліквідували ці інституції як неефективні, оскільки довели, що за їх існування, до речі, те, що ми наблюдаємо сьогодні в Україні, за їх існування рівень корупції за 10 років збільшився, а не зменшився з моменту створення НАБУ та з моменту створення САП. Тобто результат, ефективність в прямому смислі є від'ємною. Плюс витрачання державних. Давайте повернемось до нашої справи. Мені дуже цікава справа з Фірташем. І останнє запитання по цій справі. А скажіть, будь ласка, всі ж розуміють, що не може там без чихось вух від влади. Навіть якщо би хтось там з яких-то органів хотів би, хтось повинен був так званим гарантом. В Сенсбанку, при перемовинах, ще раз. Хто мог це бути, наприклад? А от кого ви знаєте, що це був? Бо Галущенко, давайте так, відверто, він мав рішення, він мав можливість приймати рішення, але хтось повинен був, хто гарантує, що всі гравці в цій історії виконують умови друг з другом. І, до речі, я так розумію, що Черкаси Азот же не заарештований, то хтось дав гарантії і Фірташу, що все буде добре? До Фірташа я вам порадив, Борислав, звернутися безпосередньо до нього. Стосовно матеріалів справи, то, як ви минулого разу питали, всі вони будуються навколо прізвища братів Суркісів. Підприємство Фірташа є багаторічним спонсором «Динамо Київ». Фірташ, за відкритою інформацією, є спонсором ОПСЖ, партії регіонів в минулому. Той же Григорій Суркіс не вчора з'явився у цьому асоціативному ряду і теж є народним депутатом поки що від партії регіону, від ОПСЖ. І питання не тільки, мабуть, в взаємозв'язок, який я бачу, тільки один. Це через саме Григорія Суркіса, який є або протекторатом, або певним гарантом виконання зобов'язань, оскільки саме Суркіс домовлявся стосовно операції, які проводили саме Черкасиобленерго з Черкаським Азотом. Саме Суркіс домовлявся із Фірташем по цьому та по інших його підприємствах. От вам Суркіси просто так болять, що аж помітно. До речі, я вивчаю матеріали цієї справи, подивився судові засідання, які є в відкритому доступі. І, до речі, всім раджу подивитися. Отримаєте багато задоволення від того, як зачитує це суддя, і як, до речі, реагують якісь там студенти, які прийшли схоже на практику, але їх обличчя говорили, що вони не розуміли, куди потрапили. Ви бачили це взагалі дно. Я зараз покажу нашим глядачам, я вирізав трохи, щоб побачили. І заодно поговоримо про цю справу. Бо, скажіть, будь ласка, я спочатку покажу, а потім ми поговоримо. Це запитання Крючкова. Далі Кузьмінська. Ця задача була з Суркісів. Студенти з правого боку. До речі, знову лунає прізвище Суркісів. Я свої виконую всі. Без них. Это их задача, пусть решают. Не решают, значит они никто. Я в суде это собрание признаю недействительным. А Суркисов сдам на НАБУ. Они меня задолбали, вывели из себя. И вывели из себя. Проводить собрание будет
Що це було? Скажіть мені, будь ласка, студенти, які дивляться отак, от куди вони потрапили, що це зачитують? Що зачитували, до речі? Там же прізвище Суркіса знов було. Ну, там постійно прізвища Суркісів мова йшла Так, про те, вони ж не що виявлені особи. Почекайте, вони ж не виявлені особи. це не виявлені, розумієте, сама абсурдність ситуації полягає у тому, що всі в судовій залі розуміють, про кого йде мова. Судді колегія суддів апеляційної палати розуміє, про що йде мова. Зачитувались в даному випадку матеріали негласних слідчих дій, записи Хто розмов. робив НСРД? НСРД хто робив? Працівники НАБУ. Це те, ті, що надіслали мені ваші захисники, от те, що вони помітили, і ви надіслали мені. Так, Там є аудіофайли, оце воно, правильно розумію? там є печатні документи, так. Це воно. Так. Отут прослуховуванням Ну, так, аудіофайлу 030712.5 встановлено наявність на ньому спілкування за участю Так, у Качкова, тому числі там багато томів, так, ОРД, От я бачу. і всі вони говорять про безпосередню керівну участь Суркісів, про передачу грошей, про трансфери грошей, за які в подальшому куплені відомі керівнику НАБУ активи, які сьогодні вони намагаються приховати, багатомільярдні активи. І дійсно, я не знав, проте була ціла група студентів, які дійсно, як ви кажете, не зрозуміли, куди вони потрапили і з якого боку в судовій залі сидить прокурор, оскільки саме прокурор, представник НАБУ, стверджували, що там ми намагались, нам не давали покази, от ми не можемо встановити, де ці гроші, хто ці особи, і таке далі. Проте суддя-доповідач колегії антикорупційного суду апеляційної палати зачитує, як керівник державного підприємства каже, що я зробила все, щоб цих певної національності людей залишити чистими і з грошима, і далі досить велика кількість обставин зачитується. Проте суд, наскільки я був учасником з розгляду справи, коли побачив дійсно про те, що вони насправді зачитують, намагався як менше скоротити ці зачитування і оголошення цих матеріалів справи, оскільки розуміється, що це ж одна єдина система. Одна єдина система, яка напевно рішення покаже, кінцеве рішення судове покаже, в якій мірі і в якому обсязі дійсно судді ВАКС є хоча б певною мірою об'єктивні, незалежні, і взагалі це чи є якась вирогідність розраховувати на об'єктивність і законність. Проте я дуже спокійно до цього ставлюсь. Пане Дмитро, дивіться, ви даєте мені ви даєте дійсно ухвали суду, висновки, НСРД роздруківки. А у вас є якісь, не знаю, аудіо, докази того, що те, що ви розповідаєте, і взагалі? Я можу зараз перешлю вам, напевне, Зараз? Один-два файли, да. Давайте перерив зробимо. Да не треба, давайте прямо зараз. Я ви поки присилайте, а я звернусь до наших глядачів. Друзі, а напишіть мені, будь ласка, які у вас взагалі відчуття від цього, що ви почули. І це перше. А друге, напишіть мені, будь ласка, про те, що ви думаєте з цього приводу взагалі. І не здається вам, що люди, які повинні захищати інтереси держави, сьогодні щось працюють на іншому боці, захищають інтереси себе і олігарха. Бо те, що я чую, ті докази, які я отримую, підштовхують саме до таких людей. Ще напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Ви закидували долю, ви чекаєте або ви бажаєте перемоги. Я дякую вам за те, що я отримав перший файл. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте Збройні Сили України і за те, що ви активні. Тому дякую. І напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь. Пишіть, це важливо. Географія наших глядачів дуже важлива.
Я дуже дякую. А я зараз, якщо ви не проти, поставлю зараз оце, тому що ну це дійсно цікаво. Зразу кажу, що я сподіваюся, там без ненормативної лексики. Ні, Люди, як слухають зараз, це нормально. передались. Ну, давайте послухаємо. Саш, я же не пытаюсь набрать, в том-то и дело, ты понимаешь? Вот, они получили все деньги, да, и потом прячутся. Ну, то он же ж элементарно прячется. Что ты мне советуешь? Я говорю, давно уже набрал. Он поцеловал Ашкенази, да, тоже Леша, блин, красавец, да. Вот, позвонил, все, я даю слово, что ты думаешь, Ашкенази сейчас трубки поднимает? Да, и когда вот их прикрывать, лишь бы не дали на них показания, вот я же это прекрасно знаю, как бы, Саш, ну я просто даже у меня в голове не укладывается, как, блядь, ну их бабки, понимаешь, которые у них, которые они по карманам распихали, да, у меня тут все нахрен арестовывают сейчас. Это решение, Саш, я не, блядь, миллиард почти. Ну как это? Он говорит, выиграешь суд, да тут, ну Саша, ну он что, не знает историю, у Игоря Валерьевича тоже был один там джентльмен, известный тебе. С которым вот так поступили. Ну, Саш, я же вернусь сейчас, у меня однозначно я вернусь на первую инстанцию, до первой пойду, что и сделаю, дам все так, как было. Так у них будут поарестовывать. Он же опять звонит, но я просто не понимаю, вот их жизнь, блядь, ну ничему не учит, ты понимаешь? Ну как это так? Саш, ну я же не брал эти бабки, блядь, они ж у них. Дима, ну я что тебе не верю, ну блин, ну так я тебя послушал, я тебе могу только посочувствовать. Ну что, сегодня 6 число, все, ну все, Саш, по всем позициям, то что это, то болеет, то футбол, то еще что-то, ну блядь, ну Саш, ну как так можно ходить в часах за 200-300 тысяч, ты понимаешь, и вот это... Даже и вы человек, блин, понимаешь, ну с ним договорились, да, там это, ну совсем я же тебе всегда говорил, ну небо и земля, ну эти, ну. Я вибачаюсь, 3 питання. Давайте коротко. Що це за файл? Звідки він? З матеріалів ФОРД Які хто робив? НАБУ. Тож вони є в відкритому доступі. Тобто, ну, вони були оприлюднені. Матеріали справи є, і матеріали справи відкриті для сторони обвинувачення, захисту. Зрозуміло. ІВ – це той ІВ, який я думаю? Ну так, це Ігор Валерійович. А ця людина, про яку це Вадим Шульман, який свого часу надав викривальні покази до ФБР стосовно Коломойського. І з цього почалось велике турне Ігоря Валерійовича з Женеви до Тель-Авіву, з Тель-Авіву до України, а там вже пересування по території Києва і по сьогоднішній день. Це дійсно так. А з ким ви говорите на цьому? Це адвокат Коломойського, захисник адвокат Коломойського. Ми так спілкуємось про... Ну, помітно, що ви були дуже роздратовані. Я так розумію, що у вас з ним довірливі відносини, тому що ви йому навіть... Ви використовуєте ненормативну лексику, але окремо. Хай йому греть. Ви кажете, я не брав гроші в них. Ця інформація теж є у НАБУ? Та НАБУ все прекрасно знає і покриває... Якщо в них є, а чому тоді антикорупційні органи не мають питань про цього? Борислав, от ми зараз і готуємо матеріали до відповідних служб Сполучених Штатів, щоб на цьому саме прикладі продемонструвати, як працює ця антикорупційна система за керування цих осіб. І матеріали до слідчого комітету Верховної Ради, щоб викликати, я вважаю, що він буде викликаний до Верховної Ради на заслуховування керівник НАБУ, де буде можливість поставити перед ним певні незручні запитання. А як кінцевий результат це дійсно накладення і арештів, і передача у державну власність всіх цих дійсно отриманих грошей, які вони шукають і не можуть знайти більше 10 років. Проте ці кошти працюють, наскільки всім відомо, приносять прибуток, як Фірташу Азот, як Суркісам,
Західні обленерго, як Фірташу, Волиньобленерго, як їх партнерам по фракції, інші обленерго, які, напевно, сьогодні є найдоходнішими підприємствами в Україні. І всі ці підприємства завдяки Суркісу це є власністю представників самого ПСЖ. І знаєш, чому задаєшся питанням, де у нас сконцентровані у західних областях найбільш волелюбні, такі незламні українці, що ці українці, кожна родина цих українців сплачує саме кожного тижня саме представникам ОПСЖ на кшталт Суркісів. І кому за все це треба віддячити? Ось ці питання. Тоді в мене Як? запитання. Ну, тоді запитання. А якщо ви зараз це ініціюєте, повинна бути якась реакція з боку держави. Наприклад, по тому ж самому Черкаси Азот. А тепер їх передадуть в АРМУ, ну, ці підприємства, і хто буде їми керувати? Взагалі, чи важко знайти управляючу компанію на такий, ну давайте відверто, немалий актив? Чи це складно? Ну, Борислав, тут таке питання складне. Знаєш, я вважаю, що в АРМА є досить серйозна база дійсно ефективних управителів. Бо на прикладі тих осіб, які щодо яких ти сьогодні питаєш, то вони ж не знайшли свого часу Германа Галущенка як управителя на приватний будинок міністра внутрішніх справ Януковича. І з цього списку, я думаю, що там ще є певні достатньо ефективні менеджери з цієї команди, навіть якщо вони ще не відомі суспільству. Проте подивимось. Це питання витримки, питання часу, проте ці ситуації будуть мати свою розв'язку обов'язково. А які найближчі дії з вашого боку будуть? Ой, Борислав, я не бажаю проговорювати свої майбутні дії. Ми їх робимо в публічному просторі. Спостерігайте, але буде дуже цікаво. Будемо тримати вас в курсі подій. Тоді, може, заплануємо ще один ефір, бо ви розповідаєте дуже цікаві речі. Ну, Борислав, подивимось, яка ситуація. Бачу, у вас ситуація там в житті змінюються трішки обставини. І ось, бачите, там санкції, тут санкції, проте Просто у вас їх якось дивно зняли, буквально. цілі результати, санкції одні, а результати протилежні. Да, я розумію, без питань. Бо комусь хочуть закрити рота, а комусь хочуть До речі, робити ваш співрозмовник частий Юрій Віталійович, мною особисто поважна людина, він ж піднімав питання, чому АРМА не продає за стільки років активи саме російського походження. Він там приводив приклад мінеральна вода, Моршинська, напевне, наскільки пам'ятаю. Ну, то треба, може, у нього запитайте, які ще поради, а чому взагалі воно... Він же сам обурений і сам вимагає, щоб це почалося якось працювати. Ну, треба ще подивитись ще трішки глибше і знайти відповіді на ці питання, і може задати їх, винести їх на рівень Європейської прокуратури, на рівень є в Європейському Союзі ОЛАФ, Агентства з питань протидії корупції, винести на рівень американських спостерігачів, які певним чином контролюють або моніторять діяльність антикорупційних органів. І всьому свій час. Окей. Так. Почекаємо. Вам я хочу подякувати за те, що ви розказуєте, за відвертість, за надану інформацію, за докази, за все інше. Ну і все ж таки сподіваюся, що у вас з'явиться незабаром бажання ще дещо розказати. А я готовий надати ефір. До нових зустрічей. Дякую. До побачення.
Друзі, ну що, ви подивилися цей ефір. Я вважаю, що він був надцікавим. Стає запитання, чи керує країною ОЗУ, організоване злочинне угруповання, де спайка між владою, правопохоронцями і підсанкційними олігархами або непідсанкційними, призводить до того, що поки одні проливають дійсно кров на фронті, інші набивають собі кишені баблом. І чи дійсно ми можемо так перемогти? Запитань все більше. Але незабаром прийде час, коли треба буде давати на все це відповіді. Дякую, що подивилися, що поставили вподобайку, підписалися, прокоментували, поширили відео. До речі, напишіть в коментарях, взагалі, що ви думаєте у підсумку цієї програми. Пишіть. Ну і не забувайте підтримувати ЗСУ. Збройні Сили України – це єдина сила, яка є запорукою того, що в Україні є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде лише майбутнього. України не буде. Тому гуртуємося всі навколо ЗСУ. Донатимо на ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. І тоді у України буде гідне майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреб ЗСУ. Дякую вам. Па-па.